Доброго вечора, ми з України. Ура, ми повернулися, ми вдома. Трошки не дочекалася моя котлейка до мого повернення. Ось уже в'януть квіточки. Але я покажу, зроблю вставочку, знімав чоловік її. І фото, і відео навіть є. Ось така. Вона вже була, квітла вже одного разу у мене. Довгоочікувана котлея. Ось. Вдруге вона квітне трошки інакше, ніж вперше. Цього разу у нас аж 6 квіток на одному тубері. Ось. Ну, трошки я не встигла. Більше місяця вона квітла точно. Зараз зроблю вставочку з відео, який знімав мій чоловік для мене за моїм проханням. Ось фото і відео моєї котлейки. Посилання на відео того, як вона квітла в перший раз, буде уверху на екрані. І також я залишу посилання, лінк в описі під відео. Це мій дендробіум Frosty Down Marie. Терпляче дочекався мого повернення. І ось як ми квітнемо. Це вперше квітне він для мене. І якщо чесно, він почав квітнути 2 місяці тому. І я думала, що він мене не дочекається. Але він дочекався мене, красунчик. Подивіться, яка яскрава в нього губа. Аромат має неперевершений. Свіжий, такий дуже привабливий, смачний аромат. Такі квіточки у нас. Діаметр квітки 5-6 сантиметрів. Дивлячись, з якої сторони її міряти. Від 5 до 6. Ось такий красунчик. Стоїть на північному підвіконні без підсвітки. В перший же день війни я підсвітку свою вимкнула. Незважаючи на це, проквітли і всі котлеї, і дендробіуми квітнуть. Взагалі, таке враження, що їм і без підсвітки непогано було. Єдине, що Мінмару моя один листочок видала значно більше, ніж інші. Але про все по порядку. Ось моя Мінмару. Як бачите, один листочок зіпсував усю картину. Я думаю, що це саме через те, що він стояв без підсвітки на північному підвіконні. Йому не вистачало світла, і тому ось один листок отакий. Ну, мабуть, і другий такий буде, але не хотілося. Взагалі, я сподівалася, що в мене буде ось така мімішна компактна рослинка. Ну, далі буде, побачимо, що який виросте інший листочок. Радує моя біла котлейка. Ароматить дуже приємно. Аромат сильний, відчутний, але не нав'язливий. Вона стоїть на підвіконні за шторами. І якщо я заглядаю на підвіконня до орхідей, то аромат стоїть чудовий, прекрасний, а в кімнату не чути. Тобто, якщо, наприклад, чоловік мій не любить постійних якихось там ароматів, то вона не створює проблем, так сказати. Всі довольні. Мені пахне на підвіконні, і нікому не заважає цей аромат в кімнаті. Квітка 10 см в діаметрі, невеличка. Нагадую, що заквітла вона без лампи, без підсвітки, на північному підвіконні. Посилання на її попереднє квітування я залишу в описі і зверху на екрані буде. Зазвичай в правому верхньому кутку. Покажу ще сам кущик, як виглядає моєї білої котлеї. Як бачите, засушені туберидії. При моєму догляді такого не було ще. Ну, нічого, я сподіваюся, що ми це поправимо. Відновимо регулярний полив. І бульби нальються. Можливо, вони не будуть такі, як раніше, але і не такі ребристі засушені. Ось так виглядає мій Пінокіо на момент повернення. Кущик в порядку, як завжди там у нас.
купа коріння, повний горщик. До речі, я збираюся його пересадити нарешті в горщик побільше. Третій квітконіс виріс повністю. Ось це він за моєї відсутності з'явився. То, що я останній показувала, це ось він новий квітконіс. Того в нас три квітконоси зараз. Старий продовжує квітнути тут. Там купа бутонів. Причому без підсвітки. Я думала, що він гонить бутони так швидко і одночасно квітнуть. Вони через те, що підсвітка сприяє. Але і без підсвітки, бачите, бутони теж гарненько йдуть. Не дочекався і відцвів за моєї відсутності Пафіопедіум Ліндлі Куповіц. Є фото, відео немає, на жаль, його квітування. Тобто, перше його квітування я не застала. Буду дивитися разом з вами його на фото. Я хотіла знімати відео саме про цього пафіка окреме, тому що він у мене вижив чудом. Ось така компактна розеточка. Як він у мене взагалі зацвів з такої розеточки малюсінької, я не знаю, тому що вона має бути вдвічі більша у дорослої рослини. Це не мініатюрний паф, наскільки я знаю. Ось. Ну і фото його квітування у мене перекладається. Забула назву цього підлітка, здається, ципрус. Обов'язково підпишу, знайду, як він виглядає. Ось, це перше квітування. Купувався в розмірі 1,7, але кущик був непоганий. Перша квітка тут якась крява взагалі вийшла така. Не дуже гарна, кривенька. І якщо чесно, це я, мабуть, його замовляла, сумуючи за своїм гаучо фаленопсисом. Він дуже схожий на нього. Лише кайма жовта, а не біла. Ну і трошки округліша квітка у гаучу. Дуже подібні. Я думаю, що ми їх разом посадимо, коли він підростуть, і буде у нас така композиція в одному горщику. Так виглядає кущик. Нижні листя відсушив, верхні поки що лише два. Коріння у рості, тут вистачає. Такі справи мого ципруса. Квітне дикий кіт. Три квіточки, вони дуже крупні. 7-8 сантиметрів до 9. Ось така квітка крупна в нього. Ну, це все ви вже бачили. Є в моїх відео. Snake Skin. Доростив бутони одною квіточкою. А от справи в нього погано. Бачите? Втрачає листя, щось з ним не так. Дуже шкода, якщо я його виходила з доходяги, вже все було добре, ріс гарний, красивий, і щоб знову загинув, то дуже шкода. На цьому хочу завершити це відео. Попереду ще багато нових, дуже багато хочеться вам розповісти. Є що нового показати. До того ж, я забрала свої орхідеї з офісу. Забрала я 18 фаленопсисів і один онцидіум звідти. В дуже поганому стані, оскільки залишались рослини в офісі без опалення. В березні були морози до мінус 10, будівля не опалювалася, тобто вони пообморожувалися. Про це буде окреме відео. Хочу вам ще сказати, розказати і також запитати від вас, може ви порадите мені, україномовних блогерів на YouTube. Є нестача інформації, хочеться подивитися відео, але українських блогерів, на жаль, зовсім небагато. Я, в свою чергу, пораджу і в описі під відео напишу посилання на блогерів, на яких я підписана, за якими я дивлюся, слідкую. На жаль, відео цих небагато, тому розшукуємо україномовних блогерів на YouTube. Ось такі справи. Ще хочу порадити, блогмайстер є такий,
Бог, дуже мені подобається його рубрика, яку він почав вести після початку війни, після початку агресії Росії на нашій території, в нашій державі. Чомусь важко мені про це говорити, але життя продовжується. Теж вам раджу на нього підписатися. Це блог не про орхідеї, це блог про те, як монтувати відео, як свої відео зробити краще. На жаль, не всі поради можна застосовувати до наших, до орхідейних відео, оскільки є своя специфіка, але пізнавально і корисно. Всім дякую за увагу. Україна переможе, ми сильні, ми разом. Все буде Україна.